це історія України. 800 років Україна була разом з Європою. Правда, 1654 рік, Переяславська рада, змінила, на жаль, я кажу, свідомо, на жаль, курс України, і тепер ми мусимо повертатись до Європи через важкі дороги, через важку працю, через війни, терори, голодомори. Але ми повернемося, тому що Україна сьогодні цього дуже і дуже хоче. І вона підготовлена до такої роботи. Такий прапор на дрючку. Український прапор. А під ним надпис з червоними фарбами. Боятися немає сенсу. Кругом кров. Руйнування. Нас убивають сепаратисти і російські найманці. Лється кров. Ми маємо захищати себе, Україну, свою землю. Не будемо боятися, будемо працювати. Солдати, молоді хлопці, написали ці слова. Тому не можна не вірити сьогодні в те, що Україна не переможе. Не можна не вірити в те, що вона не переможе, тому що з нею Європа. Тому що її підтримує фактично весь світ. Ми знаємо, що сусідів не вибирають. Вони дані нам історією. Я знаю думку українців про те горе, нещастя, смерть, яке несе війна, в якій бере пряму участь Росія. Ми все це добре знаємо. І ми знаємо, скільки горя крові принесла ця війна. Уже 6 тисяч загинуло, з них 2000 молодих хлопців-бійців, які захищають українську землю. Весь народ піднявся на захист землі, створив народні батальйони, створив волонтери, до речі, які прийшли до нас із Західної Європи, із Сполучених Штатів Америки, з Канади, з усіх куточків світу. Але Україна, попри все, готова до співробітництва з Росією. Готова при одній лише умові, щоб Росія не втручалася в наші внутрішні справи, щоб ми самі будували своє життя, формували свою внутрішню і зовнішню політику. Ми маємо перезавантажити політику відносин з Росією, але маємо йти на зустріч один одному, і Україна, і Росія. Я закликаю Російську Федерацію врешті-решт виконувати ту, як вони кажуть, високу філософію руського міра, який передбачає захист інтересів росіян і російськомовних. На Донбасі, хочу сказати вам відверто, вбивають і росіян, і українців. І вбивають найманці, в тому числі із Росії. Якщо це є захист, то я не знаю, як це можна ще кваліфікувати. Такого захисту ніхто не хоче. В Україні зараз дуже і дуже відома пісня «Матері Росії, заберіть синовей». Це не їх війна. Ми хочемо нормальних стосунків з Росією. Ми хочемо нормального спілкування. В основі має бути добросусідство, рівність і економічні доцільності. І ми будемо жити, як і жили раніше, будувати життя і Росія, і Україна. Звичайно, Україна вже не буде послушницею
Вона обрала європейський шлях і буде йти по ньому. Україна також розуміє свою відповідальність перед програмою, яку треба виконувати. Ми знаємо, що треба велике терпіння. Попереду велика і страшна робота щоденна. Ми сподіваємося на серйозну участь і підтримки всієї України. Ми сподіваємося, що програму схвалить Українська Верховна Рада і схвалить президент, тому що, власне, вона побудована на відліку від президентської програми реформ. Вона доповнює президентські реформи. Знаєте, свого часу Іван Франко написав дуже промовисті слова. Нам пора для України жити. Я знаю, що бізнес в Україні пройшов також складні дороги і через первісне нагромадження капіталу, і через інше. Але сьогодні більшість українців, більшість людей України розуміють, що треба жити для України. Я хочу тут подякувати всім тим, хто це розуміє, всім українській делегації, яка зібралася в цій залі, які приїхали підтримати Україну. Я хочу особливо наголосити на участі в розробці програми всієї організації цієї роботи Дмитра Фірташа, який тут присутній. Він, без перебільшення, є мотором і підготовки програми. Сподіваюся, що залишиться цим мотором і при виконанні програми. Я хочу подякувати всім за те, що ви тут. Окремо хочу подякувати європейським лідерам, канцлеру Німеччини пані Меркель, президенту Франції пану Оланду, який своєю працею, своєю участю в українських справах роблять все, щоб на Україні став мир, щоб зупинити агресію, щоб поставити все на європейські стандарти, щоб всі виконували європейські міжнародні зобов'язання. І я думаю, що саме завдяки такій роботі, завдяки такій участі всіх, і, зокрема, лідерів Європи, лідерів Великої Сімки, Сполучених Штатів Америки, Україну не можуть і не розчленують ніколи. Україна буде жити, працювати, стане європейською країною, і ми ще не раз будемо зустрічатися і говорити про те, що ми сьогодні розпочали історичну сторінку в нашому житті, будемо гідні цього часу і тих завдань, які стоять перед нами. Дякую.